Анжеліка – випускниця, захоплюється співом та малюванням. Майбутню професію вже обрала. Я люблю рисувати і хочу вчитися ще на повара-кондитера, а потім мені на роботу устраюватися треба буде. Шкільні екзамени дівчина складала саме у інклюзивно-ресурсному центрі, розповідає її бабуся. Ми познайомилися з чудесними людьми. Це такі люди, їм тільки тут робота серед дітей, вони їх люблять по-настоящему. Ну, директор особенно там здесь очень замечательный, очень хороший человек. Андрій – батько трьох маленьких доньок, одна з них з інвалідністю. Послугами центру почав користуватися нещодавно, але скаржиться на брак державної допомоги. Взагалі ніякої допомоги немає, ні речами, ні матеріальними якими-то благами. Тобто приходиться реально, якщо діти заболівають у мене, або що, ну, обратитися нікому просто. У центрі ж дитина може отримати психологічну та медичну допомогу. Спеціалісти вже обговорили результати у сфері інклюзивної освіти за рік. В місті Маріуполь є вже великі досягнення. Діти, які відвідують інклюзивні класи або інклюзивні групи соціалізованих. Це дуже велика, кропотлива робота. Але без совмісної роботи батьків, педагогів, наших спеціалістів центру, ну, не було б каких-то больших результатів. А так ми дружно, совместно со всіми силами, у нас все виходить, все добре. Такі центри є в кожному районі Маріуполя. Їх послугами можуть скористатися усі охочі.